Українські порти зазнали понад мільярд гривень збитків через дії Росії в Азовському морі. Щодоби від затримок і зупинок кораблів росіянами судновласники витрачають від 15 до 50 тисяч доларів, заявив міністр інфраструктури Володимир Амелян. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації на Азові. Документ передбачає посилення санкцій щодо Росії у разі ескалації конфлікту в акваторії. Євродепутати засуджують дії Федерації, хоча не заперечують самого права на перевірки кораблів, але наголошують, Москва, цитую, не повинна зловживати цим правом чи застосовувати його з політичних міркувань. Кінець цитати. У вітчизняному МЗС зазначили, ця резолюція – додатковий аргумент на захист українських інтересів у морському трибуналі.